Весь інтернет говорить про шоу «Супермама» за участі кропивницьких матусь. Це один з найскандальніших випусків з високим рейтингом. Адже саме тут спливали найпотаємніші подробиці життя учасниць. Скелети в шафі, домашнє насильство та зради. Нам вдалося поспілкуватись з мамами. Одна з них – Анна Мірошник. Саме їй вперше за всю історію реаліті Дмитро Карпачов вручив друге звання «Супермами». Перше за всю історію проекту я прошу винести ще один браслет від проекту «Супермама». Я теж дарую вам цей браслет. Носіть його з гордістю. Вона розповіла нам про контракт, що приховується за кадром та заради чого учасниці готові показати на виворіт свої кишені. Я дуже давно хотіла, ще до народження дитини. Мені це було цікаво, і я туди, по-перше, я хотіла дізнатися внутрянку цього всього, типу, чи дійсно це все так, чи можеш ти в кадрі залишитися саме тим, ким ти є насправді. І я думаю, що в мене це вийшло, судячи по фідбеку, який я зараз отримую. Я дуже довго вмовляла чоловіка, він не хотів, на що воно тобі треба, кому воно треба. Ну і завжди таке мислення, типу, та там вас всіх з ног до голови, і все, і цей контракт, і зачем воно тобі треба. Мені написав кастинг-менеджер, що ми хочемо з вами поспілкуватися в онлайні. Ми поспілкувалися, я відповіла на всі питання про себе, яка я мама, яка в мене освіта, хто я, що я, як я виховую дитину, яка в мене була вагітність, які в мене відносини з чоловіком, там, про що ми можемо сперечатися, що я люблю, що мене дратує. Ну, тобто повністю все, що було проговорено на кастингу, так чи інакше, потім випливає в твоїй історії на телебаченні. Тобто просто так щось придумати, висмоктати те, чого абсолютно немає, так не роблять, тому, відповідно, від того, хто що розповідає на кастингу, вже вибудовується певний образ. Там, де я ридала щиро. І, до речі, не всі моменти, де я ридала, вставила, там у інших дівчат. Ридала я більше, не скільки за себе, скільки за інших, тому що ти це проживаєш. Не знаю, як в інших. Можливо, для того, щоб образ був яскравіший, наприклад, в інших четвірках, щось там їм і підказувало, тому що вже, знову ж таки, побудували якийсь логічний ланцюг з цього всього. Що є ось така мама, старається все одно підбирати різнотипових, для того, щоб була якась суперечка. І так чи інакше, там, або мами не можуть взяти всіх мам двохрічок. Тобто були там більш-менш старші діти, о, а в мене рік і 6, я підходжу, бо в мене найменший, бо що, бо скажуть, ой, твоя дитина мала, що ти там можеш показати, яке там в неї воспитання. Все, на що ми можемо впливати, це вбрання наші, бо ми так чи інакше даємо варіанти, які нам подобаються, да, і нам кажуть, ось оце тут підійде, тому що, знову ж таки, в кадрі 4 там, чорні сукні бути не може. Ми можемо впливати на те, що ми кажемо. Тобто, якщо ти не хочеш щось говорити, ти маєш право відмовитися від цього. У мене були такі ситуації, коли там, а як ти думаєш от з цього боку? Я кажу, я так не думаю. Я не буду це коментувати, тому що це не про мене, це не про мої думки, це не про мої цінності. І, ну, мені редактор казав, окей, тобто, як було в інших дівчат, знову ж таки, я не знаю чому, тому що на синхронах ми один одного не чуємо. В принципі, якщо ми розуміємо, як відбувається на зйомках, хто що там каже, коли ти коментуєш, в тебе закрита студія, ти не можеш там підслуховувати або ще щось, і ти чекаєш своєї черги, так само у Карпачова, коли дівчата сидять, ми один одного не чуємо. Тому ось цей момент синхронів, коли типу ти один, ти дівчат не бачиш, ось тут цікаво, хто що проговорює, кого куди поведе. Я не можу виключати того варіанту, що редактори можуть щось підказати. Але це їх робота. Ну, в тебе є якась задача, в тебе є задача розкрутити героїню ось так. Коли показували мене, і я там дуже багато коментарів бачу про те, що я роздратована, що я плаксива, що я на все агресую. Мій день був останній, четвертий. Це 4 дні, типу 11, по 13 годин ми знімали випуск з Катєю найдовше. Я вже після комендантської поверталась додому, а приїхали ми там на 10-ту. Я вже була дуже виснажена, я розумію, що десь в чомусь це, можливо, було зроблено і спеціально, тому що дуже така, да, типу, солодка історія, треба, ну, все одно повинен бути якийсь конфлікт. Я це усвідомлювала. Все, що було в кадрі, там, все, на що йшла, я робила це, розуміючи, що так буде. Там моя історія про хазяновитість, я також знала, що так буде. Ніхто мене не змушував залишати сковородку, бо люди вже пишуть, боже, спеціально підставили. Ні. З мого боку, моя героїня була показана такою, яка вона є, тому що я точно розуміла, що останнє, що я хочу робити, це ліпити себе те, чого нема. В контракті не прописано, що ти зобов'язаний робити все. Єдине, що є в контракті, це те, що ти несеш відповідальність за публічне розголошення інформації до виходу зйомок або анонсів, що ти несеш відповідальність, і що, ну, по суті, так, ти несеш відповідальність, тому що
все, що відзнімається, це стає власністю каналу. І це зрозуміло, і дорослі люди, які зрозуміють, що так, оператор вімкнув камеру, і вона працює. Підлічечку поставили, і підлічечка звук пише. Про це потрібно пам'ятати, якщо дійсно є якісь там твої, ну я не знаю, таємниці, які б ти не виніс би нікуди ніколи, тільки там подорожці на кухні, то просто про це потрібно не говорити. Переможницю не можна оголошувати до фіналу, це логічно. Типу, ти не можеш вийти і сказати «Привіт, я виграв». Але, наприклад, світити публічно, тобто в соцмережах, я не знаю, десь на телебаченні, що ти знімаєшся в проєкті, називати проєкт, не можна. Але при цьому ти, наприклад, ну, якщо там ти блогер, да, і ведеш там якісь сторіс, кажеш, ой, пройшла кастинг, там, можливо, пройду. Ну, тобто ти не можеш називати канал, ти не можеш називати офіційно, яке це шоу. І ти несеш за це відповідальність фінансову. Я, чесно, не пам'ятаю, які там суми, але я пам'ятаю, що я перечитала контракт весь. І це дуже важливо. Він там досить стандартний, він простий, там немає нічого такого, що прям ви в'язні, а СТБ тут королі. Ні, там є про право власності на матеріали. Там є, що, підписуючи цей контракт, ви добровільно погоджуєтесь на знімання, ви повідомлені про графіки зйомок, про терміни зйомок, ви на це погоджуєтесь. Ну, типу, логічно, нічого там такого немає. Наскільки я знаю, за всю історію глобальних скандалів цього не було і не доходило до того, що прям штрафувати. Могли сказати, що, о, дівчата, ви тут лишнє виставили. Ну, у нас в історії такого не було. Ми там всі, типу, супер в соцмережах мовчали. Але прям щоб доходило до яких штрафів і судимостей, ну я вважаю, що це глупо. Треба просто уважно читати документи, які ти підписуєш, та й усе. Ну і всі, хто були в кадрі, так само там чоловік мій підписував документи, я підписувала дозвіл на знімання своєї дитини. Мені здається, що Катя все одно б свою історію розповіла, якби там була, наприклад, учасниця не Олена, а якась інша. Але це було подано в іншому контексті. Не в контексті того, що прийшла четверта учасниця і викрила це все, а в контексті того, коли Катя просто розповідає, ми її запитуємо, а як у вас сім'ї? І вона каже, а в сім'ї у нас, дівчатки, не все так сладко, от я з вами поділюсь. І, можливо, в якийсь момент Катя і прийшла за цим. Ну, мені здається. Ну, типу, вона хотіла якусь поставити точку в цьому, тому що було видно, що ця історія її болить. І ми ридали на той вечері просто, ну, більше всього, напевно. Тому що така, ну, історія повчальна і трагічна одночасно. І хотілося б, щоб жінки подивилися так само. Можливо, вона йшла, напевно, навіть з якоюсь місією, що показати, що за от щасливим життям, ну, може скриватися якісь інші моменти. Але відмовитися, ну, могли. Напевно, Катя розуміла, побачивши Лену, що, ну, тому що ця ж історія була до проєкту. Вона, напевно, розуміла, що так буде і, можливо, морально навіть до цього готувалася. Бо ну, така атмосферка була напряжена, якщо чесно. Враховуючи, що я не знала там до якогось моменту всі подробиці, то, ну, прям було видно, що всі дуже були на іголках. У мене хтось запитав, жіночка в Велмарті на готовій кухні каже, а це реально в ваших квартирах все відбувається? Каже, да, в наших, а там щось орендують, буває. Каже, ну якщо люди не хочуть показувати свою хату, їм редактори кажуть, да, придумуйте, де ви живете. І реально орендують квартири. Але у нас прям знімало кожна, і всі оце питають, я говорю, да, у Каті чотириетажний дом. Якщо ви справді питаєте до цього, це реально її будинок, він великий, здоровенний, і оце там такі хороми. Я отримала звання супермами для себе, я вибрала його, я розуміла, що люди розділяться на два табори, типу ті, які кажуть, що я його собі вистрадала, виплакала, тому що всім стало мені жалко, і ті, які навпаки скажуть, що це було справедливо. Я не знаю, взагалі, як так вийшло з цими оцінками, якщо чесно, тому що я, ну, там була така грабова тиша просто. Я не знаю, люди, напевно, боялися, що я зараз буду столи там ламати і психувати. І до останнього, поки Карпачов не запитав про оцінки, ну, тому що, знову ж таки, фінал він був трошечки підскорочений, і сказав про те, що ви вважаєте, що Аню справедливо оцінили. Отут уже у мене був шквал емоцій, я вже тут не витримала, розридалась. Ваші оцінки, які ви поставили одна одній? Катя – 48 балів, Руслана – 39, Олена – 38, Аня – 29. Ви справді вважаєте, що Аня заслуговує таких низьких оцінок? Ні, не вважаю. А як же воно так трапилося? Я змінилась, я стала набагато впевненіша в собі. Я стала сильніша. Я дійсно зрозуміла, що не треба нічого нікому доводити. Тому що тому, кому ти не хочеш, ти ніколи не доведеш, а тому, кому не треба доводити, вони завжди будуть з тобою, вони будуть прислухатися. Я отримала колосальний фідбек від мам з різних міст, які писали, як вони мені вдячні, що вони побачили в деяких моментах себе, що навіть та сама ситуація з кухнею – це ситуація 80% дівчат, які залишають і тарілки, або чашки, або ще щось. За мій гумор дуже багато мені написали. Дякую, що ви показуєте, як класно можна відстоювати кордони, яка у вас самоіронія, і взагалі, вас треба повчитися.
І я пішла, звісно, з розвитком себе. Себе як особистості, себе як експерта з виховання. Я хочу це далі розвивати. В мене зараз ростуть підписники. Моя саме цільова аудиторія, тобто мами з дітьми, яким цікаво. Ну, взагалі, я думаю, що це було досить революційно. Камон, за 7 сезонів вперше Карпачов за власним рішенням віддав ще один браслет. Я думаю, що ця популярніше буде рости, тому що зараз вийшли випуски на YouTube, а на YouTube все одно багато людей більше дивляться. І мені це подобається в тому плані, що я хочу розкручувати себе, я хочу розкручувати Instagram. У мене немає амбіцій там бути якимсь блогером-мільйонником, але локаційно мені б дуже хотілося бути впізнаваною, тому що я зможу за допомогою цього інструменту нести наративи про виховання в маси, розповідати про наш освітній простір, ну і взагалі показувати людям приклад якісної освіти і класного відношення до дітей. Також нам вдалося поспілкуватися з фітнес-мамою Русланою Рубан в режимі онлайн. За нашими спостереженнями, кількість підписників її інстаграм стрімко ростуть. Щоденні історії, дописи та розбори харчувань. А от чи змінились її відносини з дітьми та життя після проєкту? Про це ми запитали її особисто. Відносини з дітьми у нас ніяк не змінились. Вони як були чудові, так і залишились. Моя донька наздогнала в школі своїх однокласників. Вона ж дуже гарно читає, гарно пише, її хвалить вчитель, в неї все добре. Те, що в нас були якісь проблеми, ми їх не скривали. Навпаки, хотілося показати, що у будь-якій родині є ці проблеми, що їх потрібно вирішувати без криків і скандалів. І що діти мені довіряють, і вони мені можуть розказати все, що відбувається в їх житті. Трошки показали перебільшено це на телебаченні. Але я не засмучуюсь, я знаю своїх дітей, вони знають свою маму, тому я для них найкраща мама. Нормально, мої близькі відреагували, нічого нового вони там про мене не дізналися, тому єдине, що це засмутилась моя бабуся, тому що вона не знала, що я розлучилась вже як рік зі своїм чоловіком. Я не хотіла її засмучувати, тому ми це тримали в секреті, але їй зателефонували родичі і все їй доложили. Особисто мені було б цікаво взяти участь у подібному шоу. Скоріш за все, це було б для здобуття популярності та росту кількості підписників. Втім, погодитись брати участь у реаліті, де ти та твоя родина стає центром уваги, справа провокативна. Закінчитись усе може по-різному. Матусі ж з Кропивницького результатами лишились задоволені.